Вітаю! Час новин на відкритому у студії Руслана Козирядська. І більше про події п'ятниці. Очима наших журналістів далі у випуску. Чергові ковідні антирекорди. На Дніпропетровщині понад 1700 нових випадків коронавірусу. В Україні більш ніж 16 тисяч. Захистилися і працюють. Попри карантин, ЦНАП Кам'янського продовжує роботу, але дотримуючись всіх протиепідемічних правил. Діти самі зателефонували до поліції. У Дніпрі шестеро дітей жили серед сміття, яке збирає їхня матір. Присяга, квіти та привітання Байдена. У Дніпрі пройшла перша сесія міськради нового скликання. Цькування, образи та психологічний тиск. Шкільні офіцери Дніпра вчать учнів протистояти булінгу. І про це та інше більш детально. Шестеро дітей на смітнику у Дніпрі соціальна служба забрала в матері малолітніх дітей. Настільки та захарастила подвір'я й будинок непотребом. Сусіди бідкаються, куди не зверталися. Нічого не допомагає, жінка продовжує тягти сміття до хати. Умови, у яких живуть діти, бачила наша Інна Таранець. Ці знімки зробила патрульна поліція, коли приїхала за викликом. На лінію 102 зателефонували малолітні діти та розповіли, що у них стався конфлікт із співмешканкою дядька. Співмешканка перебувала у стані алкогольного сп'яніння, поводилася неадекватно. От вона чіплялася до дітей, ображала їх, і от вони викликали поліцію, аби допомогти. На цю жінку патрульні склали протокол за статтею 173, це хуліганство. Але справа в тому, що більше зацікавило, і патрульних вони були дуже здивовані, в яких умовах проживають ці діти. Захаращені мотлохом будинок та двір – умови мало придатні для проживання. Однак до недавнього часу тут мешкали семеро дітей. Найстаршій доньці, кажуть сусіди, 16. Вона навчається і живе у Кам'янському. А шестеро її братів і сестер від 1,5 до 14 років забрали працівники соціальної служби. Їхня матір Ганна на камеру нічого не коментує, тільки погрожує. Що, кіданочка? Не треба розговорювати, ну нічого там знімати, понятно? Сусіди запевняють, жінка алкоголю не вживає, щоправда, інколи полишає дітей напризволяще і винаймає житло де-інде в місті. А ось нездорову тягу до сміття мала завжди. Тягне його до будинку на Мостовій. Нормальний чоловік, нормальний. А оце з ума зійшла і все. Кожен день сидить у тім ящику мусорному, що вона вибирає. Я порося там купляю, тут вибираю там. Так що вибери в ящику, там мушпайки, хліб, все. А мусор не неси додому. Я не знаю, що вона від цього має. Ну, вони тягнуть все домой, перебирають, сортують по мішкам. Що потім, куди далі, я не знаю. Цьому вчаться діти. А діти – це майбутнє, я не знаю, як вони потім будуть жити. Однак всі семеро дітей мають доволі пристойний вигляд, кажуть сусіди. Дітки очень ходят вежливые, все время идут здороваются. И дети, я удивилась, несмотря на то, что их много, они все время чистенькие, такие ухоженные, не грязные, одеты, обуты. У школі теж кажуть, до дітей претензій не мають, хоча їхня успішність шкутильгає. З мамою викладачі говорили неодноразово. Марно. Мама обіцяла, запевняла дуже і дуже, але коли відвідували на дому класні керівники, соціальний педагог, то виявляли, що бруд так на місці, не вивезений, не приведено до порядку. Складаємо акти про відвідування, направляємо в соціальні служби, де вказано, що отака обстановка. У соціальній служби про ситуацію в родині теж знають. Сім'я на обліку з 2017 року. Проте тільки зараз працівники перейшли до конкретних дій. Наразі дітей ми забрали для того, щоб вони були в нормальних умовах. Зараз вони перебувають, як я вже сказала, в лікарні. Потім буде вирішене питання про переведення їх до центру реабілітації. Наразі ми не ставимо питання про позбавлення матері батьківських прав та кардинальних якихось дій. Ми надамо їй час для того, щоб вона навела лад у будинку. Тим часом поліція склала на матір протокол за невиконання батьківських обов'язків. Матеріали передали до суду та ювенальної превенції. Інна Таранець, Василь Самовар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Цькування, образи та психологічний тиск. Булінгом називають постійні переслідування однієї людини іншою. Це поширене явище в суспільстві й дуже часто саме в шкільному середовищі. Як спілкуватися між собою, протистояти насильству та захищати жертв булінгу вже 2 роки поспіль вчать дніпровських учнів шкільні офіцери. На одному з таких уроків побувала й наша Вікторія Вахрушина. Тому сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як протидія булінгу у дитячому середовищі. Булінг або залякування чи переслідування – одна з тем, про яку шкільні офіцери говорять на уроках з дніпровськими учнями. Серед актуальних тем – протидія домашньому насильству та торгівля людьми. Вони серйозні, кажуть шкільні офіцери, але вони намагаються говорити на доступній дітям мові, простими словами. Бо найголовніше – достукатися до дітей, аби вони не замовчували проблеми. Мені подобається, що дійсно після проведення цих занять діти підходять, діти відкриваються, вони починають казати про проблеми, котрі їх турбують. Вони потім також звертаються і до вчителів, да, і починають відкриватися цій проблемі, а не залишатися з проблемою один на один. Такі соціальні уроки у Дніпрі запровадили кілька років тому. У навчальні заклади прийшли шкільні офіцери і почали говорити з дітьми про актуальні проблеми суспільства. Як потрібно на них реагувати та протидіяти. Зокрема, і шкільному булінгу. Школярі 103-ї школи уважно слухали поліціантів. Діляться, розуміють, про що вони говорять. Булінг – це неправильно. Треба не бити когось, треба все рішати словами і мирно. Не треба нікого ображати, і що якщо у тебе в класі є булер, то треба йому сказати, що так не треба робити. Випадки булінгу у школах – явище нерідкісне, каже заступниця директора школи номер 103 Анастасія Чорна. Але переконана, проблема найчастіше у батьках, а не дітях. Бо дорослі або не розмовляють відверто зі своїми нащадками про те, що тих хвилює, або відмахуються традиційною порадою «дай відсіч». Уроки з поліціатами допомагають школярам відкритися і вчать залагоджувати проблеми мирним шляхом. Справа в тому, що діти зараз дуже контактують не між собою активно, а з гаджетами. І тому, коли виникає питання комунікації між собою, вони не вміють себе проявляти так, як треба. І тому їх треба інколи навчати. До програми «Шкільний офіцер» долучилися майже всі навчальні заклади Дніпра. У патрульній поліції, кажуть, радіють з того, що соціальні уроки стали популярними, і навчальні заклади з нетерпінням чекають своєї черги. Бо офіцерів небагато, тож під опікою кожного десь 10 шкіл. Метою головною цього проєкту є превенція і попередження будь-яких правопорушень і підтримка здорової та безпечної середи у шкільному середовищі. Шкільні офіцери говорять про актуальні теми у суспільстві та вчать, як правильно реагувати в тій чи іншій ситуації. Вони намагаються донести головне – не можна залишатися байдужими. Тому радять або звертатися по допомогу до дорослих, або телефонувати за гарячими номерами 0800 500 225 та 11 61 11. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Нові антирекорди. За минулу добу на Дніпропетровщині зареєстрували 1773 нові випадки коронавірусу. В антилідерах залишаються Дніпро, Новомосковський Кривий Ріг, третина захворілих – молодь. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Наразі у госпітальних базах понад 4400 ліжок для хворих на ковід. Вони заповнені майже наполовину. Тому за рекомендаціями МОЗ в області облаштують ще 2 медзаклади для лікування коронавірусних пацієнтів. Це наша обласна фтизіатрія. Там ми підготували 80 додаткових ліжок для ковідних пацієнтів. І також це клінічне об'єднання швидкої допомоги міста Дніпра. Там місто підготувало 150 додаткових ліжок. Таким чином, ми збільшили наш ковідний фонд ліжок на 230 місць за цей тиждень. Черговий антирекорд в Україні. Понад 16 тисяч нових хворих. Найбільше у Дніпропетровській, Запорізькій, Київській і Одеській областях та столиці. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, найефективніший спосіб уповільнити розповсюдження хвороби – повний локдаун. Введення жорсткого карантину і розірвання повністю будь-якого ланцюгу передачі коронавірусної хвороби, тобто зведення практично до нуля контактування між людьми – це найкращий спосіб
з точки зору епідеміології, зменшення захворюваності на COVID-19. Ми розглядаємо різні варіанти, ми робимо різні прогнози, ми спираємось на різні цифри і робимо різне моделювання. І ми проробляємо різні варіанти, який спосіб ми можемо вводити жорсткий карантин. Ампутували ноги, бо вкусив павук. 53-річний мешканець Нікополя обрізав виноград на дачі, аж раптом побачив на собі жовтого павука. Чоловік не надав цьому значення, до місцевих лікарів дійшов аж через 10 днів, коли ноги почали пухнути та чорніти. Виявляється, так, давалася в знаки алергія на павучий укус. З гарячкою майже непритомного потерпілого доправили до обласної лікарні імені Мечникова. Аби врятувати життя, хірурги мусили відтяти обидві ноги. 53-річний Станіслав обрізав виноград на дачі. Там його вкусив павук. Він з шиї мене спрыгнув прямо мені на, будемо говорити, на асфальт. І я побачив, звісно, він спрыгнув. Він спустився зверху, укусив і спрыгнув. І все. Через 10 днів ноги Станіслава почали пухнути і чорніти. Нікопольські лікарі не одразу зрозуміли, що ж відбувається з чоловіком. Аж поки не з'ясували, що його вкусив павук і у пацієнта алергія на отруту. Відтак ледь живого чоловіка доправили до обласної лікарні імені Мечникова. Заради порятунку Станіслава хірургам нічого не залишалося, як ампутувати йому ноги. Состояние Станіслава тяжеле, однако є надія на виживання. И мы надеемся, что сделаем все возможное, чтобы он все-таки выжил. Нам удалось провести большую терапию в реанимационном отделении. Найвірогідніше, Станіслава укусив жовтий мішечний павук. Завбільшки всього 1.5 сантиметра. Його отрута не смертельна, але може викликати сильну алергію, говорить біолог Вадим Манюк. За його словами, ще років 10-15 в Україні таких не було. Але через глобальне потепління з'явилися. І біля людей вони найчастіше оселяються саме на листях винограду. Якщо говорити про Україну, то цей павук входить в трійку найнебезпечніших павуків. І він, очевидно, стоїть на другому місці після каракурта за отруйністю. Щороку до лікарні Мечникова привозять кілька пацієнтів із алергією на павучі укуси, говорить Сергій Реженко. Відтак радить бути обережними із цими хижаками. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У ЦНАПі Кам'янського запаслися масками та антисептиками, адміністраторам видали захисні щитки. Все для того, аби робота не припинилася і у карантин. Так, у будні дні щодня там приймають відвідувачів з 8 до 17, одночасно розглядають і заявки, що надходять онлайн. Як швидко отримати послугу та консультацію у ЦНАПі Кам'янського, дізнавалася наша знімальна група. Дарина уперше завітала у ЦНАП Кам'янського, щоб отримати паспорт. Прийшла за документом разом з мамою. Обидві вдягнули маски, утім довго сидіти у черзі, каже, не довелося. Ми оформляли паспорт дитині 14 років. Ми з одної зробили свої діла, тепер мені по-своєму треба. А от Тетяна завітала до ЦНАПу за довідкою про склад сім'ї. Прийшла з дитиною, бо знає, чекати довго не треба. Можна зарані записатися в очередь, якщо стоїти недовго, тобто по времени, рахувати своє час. У період карантину ЦНАП у Кам'янському працює лише в будні – з 8 до 17, кажуть фахівці. Адміністратори геть усі в засобах індивідуального захисту, масках, щитках та рукавичках. Як і раніше, ЦНАП надає 471 адміністративну послугу. Частину їх можна отримати онлайн. Перелік таких послуг є на сайті міськради Кам'янського. Це в основному справки, це паспорт прив'язки, це реєстрація в дитячий садик, реєстрація декларації. Тобто услуги, пакет документів, яких дозволяє принять их онлайн. У нас есть онлайн-услуги, у нас есть предварительная запись и также у нас есть услуги экспресс-доставки. То есть заявитель может по желанию заказать по телефону экспресс-доставку и мы курьером отправим документы на адрес. Адміністраторка ЦНАПу Ксенія каже, щодня обробляє 10-15 заявок онлайн. Під час карантину помітила, кількість людей, що замовляють послуги дистанційно, збільшилася.
Через онлайн можна отримати послуги, які стосуються архітектури, певні земельні питання, але найчастіше громадяни звертаються за довідкою з місця реєстрації. Ця довідка вона потрібна як для оформлення паспорту у вигляді ID-картки, так і потім потрібна тим громадянам, які вже її оформили цей паспорт, ну і також для інших потреб. Попри карантинні обмеження, запевняють у ЦНАПі Кам'янського, роботу організували таким чином, щоб усі бажаючі без проблем могли отримати увесь спектр адміністративних послуг і щоб був вибір замовити послугу онлайн або офлайн. Вероніка Корнєва, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Вперше зібралися разом. У Дніпрі пройшла перша сесія депутатів міськради нового скликання. А Борис Філатов, обраний вдруге мером, прийняв присягу. Каже, розраховує на плідну співпрацю з різними політсилами, а від опозиціонерів чекає альтернативних ідей та пропозицій, а не безпідставної критики та політичного хайпу. Подробиці у наступному матеріалі. Представники шести політичних сил сьогодні вперше зібралися разом. У Дніпрі пройшла перша сесія міськради нового скликання. Найбільше депутатів завела партія «Пропозиція», в неї 22 мандати. ОПЗЖ всадила у депутатські крісла 13 своїх представників, «Слуги народу» – 9, 8 – громадська сила. «Європейська солідарність» та «Українська перспектива» отримали відповідно 7 і 5 депутатських місць. Кожного з 64 депутатів поіменно назвав голова міської виборчої комісії. Від усього депутатського корпусу текст присяги зачитала Євгенія Дитятковська. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Дніпра, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста Дніпра. Присягаю. Присягнув городянам і міський голова Борис Філатов. У своєму зверненні до депутатів він висловив готовність співпрацювати з різними політичними силами. Розраховує, що критиканство та політичний хайп залишаться у минулому, і опозиціонери активно пропонуватимуть альтернативні ідеї та власні проєкти щодо розвитку Дніпра. У нас вже є опит і розуміння городських проблем. Ми знаємо, що потрібно наводити порядок не тільки в центрі, але й в спальних, віддалених районах міста. Тому системні ремонти шкіл, амбулаторій, об'єктів соціальної сфери – все це має продовжуватися. І я дуже хотів, щоб ми з вами знайшли в цьому залі по цим питанням конструктивне взаємодійство. Коли присягнули і депутати, і міський голова, полетіли і привітання. Були від самого Байдена. Але не американського президента, а рудого чотирилапого улюбленця всієї міськради. Його винесли до президії при параді. Куту на урочистий захід вдягли метелика. На цій оптимістичній ноті і розійшлися. Міський голова попросив депутатів якнайшвидше сформувати постійні комісії та розпочати підготовку бюджету на наступний рік. Вчергове домовилися зустрітися 16 грудня. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий». Знижка на навчання. Українці можуть повернути частину витрат сімейного бюджету за навчання у вигляді податкової знижки. Оформити її може сам студент, якщо має офіційний заробіток. Так само це можуть зробити його матір, батько, дружина чи чоловік. Як це зробити? У студії «Відкритого» сьогодні розкаже Тетяна Волкова, головна ревізорка-інспекторка Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Тетяно, вітаю вас. Вітаю. Почнемо, як то кажуть, спочатку. Що таке, власне, податкова знижка і які витрати до неї входять? Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат, здійснених платником податків на сплату товарів, робіт або послуг, суму яких можна включити, на суму яких можна зменшити річний оподаткований дохід, отриманий у заробітній платі, у вигляді заробітної плати. До податкової знижки включаються витрати, здійснені на сплату іпотечного кредиту, витрати на навчання та страхові внески. Взагалі усі витрати, які можна включити до податкової знижки, визначені Податковим кодексом України у статті 166. Питання, яким переймаються більшість батьків, у яких є студенти. Як повернути витрати, сплачені за навчання? Скористатися правом податкової знижки за навчанням можуть громадяни, які навчаються у дошкільних, шкільних, позашкільних, професійно-технічних та вищих навчальних закладах. Для того, щоб отримати таку податкову знижку, необхідно мати документи, які підтверджують сплату таких послуг, та договір про отримання освіти.
отримати цю знижку можуть або сам студент, якщо він працевлаштований, або один з його батьків, який здійснює безпосередньо сплату за таке навчання. Тобто я правильно розумію, що студент обов'язково має працювати? Так, він повинен бути офіційно працевлаштованим та сплачувати податок з доходів фізичних осіб. Чи існують обмеження для нарахування такої послуги? Так, існує обмеження таке, що якщо громадянин не скористався правом на податкову знижку у поточному звітному році, то таке право не переноситься на наступний рік. Тобто скористатися правом на податкову знижку за 2019 рік громадяни мають змогу до 31 грудня 2020 року включно. Це не важливо, да, з якого там курсу університету Ні. батьки вирішили скористатися таким правом? Це не має значення. Тобто можна з першого курсу, можна з будь-якого. Які документи потрібні для отримання власне податкової знижки і за яких обставин її можуть нарахувати? Для того, щоб отримати право на податкову знижку, необхідно мати документи, які підтверджують сплату послуг, які дозволені до включення до податкової знижки. Також договори на отримання цих послуг та довідку про заробітну плату. З цими документами необхідно звернутися до податкового органу за місцем реєстрації громадянина, заповнити та подати податкову декларацію. Коли краще це зробити батькам чи студентам? Це перед початком навчального року, в кінці навчального року? Ну, трошки про це. Тобто подати декларацію ви можете впродовж всього року, з 1 січня по 31 грудня. І немає, да, ніяких там обмежень, в який час, да? Ні, абсолютно немає. Головне це зробити до 31 грудня, встигнути і все. Таку податкову знижку, її можна подавати кожного року, чи це право тільки один раз? Кожного року за навчання ви можете подавати декларацію кожного року протягом всього періоду навчання. По страхуванню також протягом всього періоду дії вашого страхового полісу. За користування іпотечним кредитом впродовж 10 років з дня року, в якому отримано такий іпотечний кредит. Ну і наостанок питання, які от плюси податкової знижки? Отримавши таку податкову знижку, вам може вистачити на оплату в подальшому там навчання, або на здійснення ще одного страхового внеску, або на здійснення оплати того ж самого іпотечного кредиту. На один місяць хоча б вистачить. Дякую вам, Тетяно, за таку розлогу бесіду і дякую, що завітали на відкритий. Вам також дякую за те, що запросили. Я нагадаю, що сьогодні у студії була Тетяна Волкова, головна ревізорка, інспекторка головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. І говорили ми про податкову знижку та як її отримати. Червоне намисто. До річниці Голодомору ведуча телеканалу «Відкритий» Тетяна Кондрашевська презентує художньо-документальну короткометражку. У фільмі реальна історія бабусі журналістки Антоніни Коваленко, яка пережила голод 33-го. Зараз їй 96, вона мешкає у Запорізькій області. Лихоліття Голодомору у стрічці показали очима 8-річної дівчинки. Відтак, фільм для сімейного перегляду. На обід подавали пусту юшку, у горщику води одна крупинка наздоганяла іншу. Про Голодомор у фільмі «Червоне намисто» розповідає бабуся авторки кінострічки Антоніна Коваленко. Нині їй 96 років. Дитиною вона пережила голод 33-го і розказувала про ті страшні часи своїй онуці, телеведучій «Відкритого» Тетяні Кондрашевській. Відтак журналістка вирішила створити короткометражку на основі цієї реальної історії. З друзями-телевізійниками працювали над нею рік. Знімали в музеї «Стара хата», що у селі Рудька Царичанського району. Шукали одяг, посуд того часу, готували злободи, аби максимально передати історичні події, говорить Тетяна. Перед зйомками ми спеціально їхали в ту стару хату, там розпалювали піч і готували ось ці так звані голодні плецики, голодні оладки. Я за рецептом бабусі. Тобто це картопля, ми спеціально її заморожували, потім йшли, шукали лободу. Лобода – це така трава, з якої тоді готували ось ці голоднені оладки. У «Червоному намисті» 96-річна Антоніна Коваленко згадує, як її батько пішов шукати їжу та не повернувся. Як вони з мамою чекали на нього, намагалися вижити.
«Червоне намисто», ми так назвали стрічку, бо в кінці самого фільму це червоне намисто, воно як символ ось цієї віри, з якої дитина та мати чекали батька. Хай до тебе з неба янголи злітають, та на білих крилах найзаколисають. Это первый куплет. Ну, там еще два куплета, и она очень трогательная, особенно когда вот этот безжизненный голос в фильме поет «Аяктатко прийде і принесе хліба», ну, конечно, до сліз пробирает. «Червоне намисто» транслюватиме на своєму ютуб-каналі Дніпровський музей пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні. Коли ми розповідаємо про історію, там цифри, значить, якісь мегафакти, якісь тенденції історичного розвитку, це може комусь видаватися якоюсь абстракцією. Але коли на прикладі конкретної людини, очевидно, що це лягає на серце. Пережили голод, пережили війну. Дай Боже тільки, щоб наші діти не знали таких страждань. Галина Гусак, Василь Самовар, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Подивитися «Червоне намисто» можна і в ефірі «Відкритого» 28 листопада о 16-й. У цей день можна долучитися й до всеукраїнської акції пам'яті. Вона проходить щороку до Дня вшанування жертв геноциду українців. Приєднатися можна, поставивши о 16-й годині на підвіконня запалену свічку. Жовті вогники символізують мільйони невинно загиблих, пам'ять про яких ніколи не згасне. На цьому випуск завершено. Нехай ваші серця палають, а душа не черствіє. Більше новин читайте на сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на ютуб-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за телефоном 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим і до нових зустрічей в ефірі.